Теми дня в етері ТВА традиційно у цій порі. Мене звати Юлія Стиранка. Вітаю всіх, хто доєднався. Далі у випуску інформаційна картина вівторка, 11 січня. Тож, чим жили та що хвилювало найбільше, розповідаємо далі. Кількість хворих збільшується. За минулу добу 10 січня на Буковині зафіксували 158 нових випадків зараження COVID-19. Найбільше інфікованих у Чернівецькому районі – 128, із них 58 випадків у Чернівцях, 21 у Дністровському та 9 у Вижницькому районі. 65 буковинців одужали від коронавірусу, підтвердили 2 летальних випадки. Крім того, за минулу добу в області зробили 2463 щеплення від COVID-19. Для недопущення сценарію, який нещодавно стався у Косівській лікарні, фахівці служби порятунку провели низку комплексних заходів для посилення протипожежного стану медичних установ обласного центру та Чернівецького району. Особливу увагу рятувальники звернули на стан утримання шляхів евакуації електричного господарства, первинних засобів пожежогасіння, а також кисневого обладнання. Окрім цього, з працівниками медзакладів обговорили правила експлуатації медичного устаткування та нагадали дії у разі виникнення пожежі. Основну увагу звернуто на використання кисневого обладнання, а також звернуто увагу керівників об'єктів на дотримання основних вимог правил пожежної безпеки. Під час обстежень проведено пожежні інструктажі з персоналом закладів охорони здоров'я. Інструктажами охоплено 2741 особу. За результатами даних обстежень проінформовано органи влади, а також керівників об'єктів. Високочастотний ШВЛ для новонароджених за 1,5 мільйона гривень. У міському пологовому будинку на Рівненській у Чернівцях відтепер працюватиме єдине в області обладнання для медичної допомоги у складних неонатальних випадках. Детальніше про нове оснащення дізнаєтеся з наступного сюжету. Чернівецький міський пологовий будинок номер 2 отримав нове сучасне обладнання для медичної допомоги новонародженим у складних випадках. Високочастотний апарат ШВЛ виготовили в Америці. На поставку обладнання очікували близько 9 місяців. Через те, що пандемія коронавірусу збільшила попит на прилади штучної вентиляції легень у світі, оснащення вартістю 1,5 мільйона гривень придбали за бюджетні кошти. Даний апарат – це необхідне обладнання за вимогами пакету медичних гарантій 2022, та як ми контрактовані по пакету медична допомога новонароджених в складних неонатальних випадках. На сьогоднішній день по пакету медичних гарантій ми забезпечені повністю. За словами завідувача відділення інтенсивної терапії новонароджених, апарат використовується у тих випадках, коли традиційна штучна вентиляція легень є неефективною. Хоча спектр застосування приладу вузький, проте він може врятувати життя новонародженого у складних випадках. Цей тип апарату, він називається так званий для високочастотної або осциляторної вентиляції легень. Як правило, це може бути пневмоторакс або синдром витіку повітря, напруги грудної клітини. Тобто він дозволяє врятувати життя, дочекатись пункції, приїзду хірурга. Якщо сказати проще, він не дає розірваній легені спастися. Анастасія Бабінцева нещодавно проходила стажування у відділенні інтенсивної терапії новонароджених однієї із французьких лікарень та отримала стипендію від французького інституту, який підтримує діяльність жінок у науці. Відділення, у якому вона стажувалась, було обладнане високочастотним апаратом ШВЛ, тому вже має практику роботи з таким обладнанням. Це може бути дітки, передчасне народження, екстремально маленькі дітки з респіраторним дистрес-синдромом з важкої форми. Це можуть бути діти з меканіальною аспірацією, це можуть бути діти з вродженими вадами розвитку, наприклад, з гіпоплазією легенями. Тобто такі надзвичайно тяжкі ситуації, які, знову ж таки, за стандартними методиками вентиляції ми не можемо справитися і забезпечити адекватну вентиляцію. За словами Анастасії Бабінцевої, відмінності у медичній системі Франції та України безумовно є. Проте за рівнем знань наші лікарі не поступаються закордонним.
зрозуміла, що є відмінності, але знову ж таки за цей період я зрозуміла, що Україні є чим пишатися. В першу чергу неонатології є чим пишатися. Нам є куди розвиватися, але наші люди, наші лікарі, наші медичні сестри, вони володіють таким високим рівнем знань, що ми можемо розвиватися і йти доперед. І зрозуміла, що, на жаль, ми потребуємо дуже-дуже великої фінансової підтримки. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА. Тариф на проїзд у чернівецьких маршрутках підняли до 9 гривень. Відповідне рішення підтримали на засіданні виконавчого комітету 11 січня. Проте не відразу, а після перерви з другої спроби. А от питання щодо пільгового перевезення учнів та учасників АТО так і не ухвалили. Тож, чому підняли вартість та що про це думають чернівчани, дізнавалась моя колега. Збільшення тарифів на проїзд у маршрутках члени виконавчого комітету ухвалили з другого разу після тимчасової перерви. Загалом спершу розглядали питання підняття ціни до 9 гривень за умови впровадження безкоштовного проїзду учасникам АТО та пільгового учням без компенсації з міського бюджету. Проте через проблему в неможливості контролю за пасажирами та відсутності електронного квитка відповідне рішення не ухвалили. На сьогоднішній день немає механізму, не існує механізму компенсації, а тут важливий момент контроль, оскільки приватні перевізники, законодавство на сьогоднішній день таке у нас, що вони не реєструють ні квитки, ні в податковій, ніде. Квитки вони чисто ведуть облік для себе. І проконтролювати зараз, скільки він квитків тих чи інших видав, тут можуть бути зловживання, і вони 100% будуть. Але дискусію завершили тим, що приватний перевізник на це не погодиться. Правильно воно би було з ними це обговорити перед тим, що яка кількість це таких людей буде? Ну, яка сума на вантажне піде на приватного перевізника? І скоріше все, якщо вони подались на 9 гривень, то якщо не будуть безкоштовно возити, це не буде день. Проте після невеличкої перерви, буквально за декілька хвилин, члени виконавчого комітету повернулися до розгляду цього питання і таки проголосували за підвищення тарифу до 9 гривень. Проте без запровадження безкоштовних та пільгових проїздів. Деякі члени виконкому обурилися таким рішенням. Нашу пропозицію запровадити пільговий проїзд для учнів та учасників бойових дій на усіх автобусних маршрутах виконком сьогодні під час затвердження тарифу на проїзд не підтримав. Хоча доручили департаменту транспорту це питання вивчити. У Чернівцях ці пільги діють тільки у тролейбусах. Будемо вимагати виконання протокольного доручення та у стислі терміни запровадити пільговий проїзд для учнів, членів родин загиблих та учасників бойових дій на всіх автобусних маршрутах. Своєю чергою чернівчани по-різному реагують на підвищення вартості проїзду у маршрутках. Дуже дорого. Я пенсіонер, в мене 2000 зарплата, комунальні послуги. І це взагалі невозможно прожити на цю зарплату і ще транспорт. Буду ходити пішком. 16 гривень день туди і назад – це трішки, але що робити? Взагалі-то студенти. Не дуже приємна новина, але в цілому будемо бачити. 9 гривень за проїзд у чернівецьких маршрутках доведеться платити вже з 1 лютого. Натомість вартість проїзду в електротранспорті чернівців поки не змінилася. Даяна Грубер, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА. Перейшов на бік терористів ДНР. До 10 років позбавлення волі засудили колишнього співробітника української спецслужби. Шевченківський районний суд міста Чернівців заочно засудив учасника ДНР. Вирок стосується уродженця Донецька, який у липні 2014 року добровільно приєднався до незаконного збройного формування. Він є колишнім співробітником Служби безпеки України, тож має спеціальні освіту, професійні навички, фізичну, військову, оперативну підготовку. Зловмисник здійснював оперативно-розшукову та контррозвідувальну діяльність, спрямовану на протидію Збройним силам України, СБУ та іншим формуванням, залученим до проведення антитерористичної операції й операції Об'єднаних сил на території Донецької області. Також терорист активно займався пошуком нових працівників так званої МДБ ДНР і вербуванням цивільного населення для збору інформації про учасників АТО й ООС. Чи
Чи вдасться зупинити новий напад Кремля? Аналіз та оцінки від політиків та експертів з Вашингтона, Берліна і Києва можна буде почути під час онлайн-дискусії Київського безпекового форуму. Основні теми розмови стосуватимуться ведення російських солдат у Казахстан, переговори Америки і Росії, що відбулися 10 січня, також проаналізують засідання Ради НАТО «Росія». Подивитися онлайн-трансляцію форуму можна буде 12 січня о 19:00 на YouTube-каналі та Facebook-сторінці ТВА. $65 000 за дискримінацію у вакансіях. З 8 січня набули чинності зміни до закону про рекламу, згідно з якими за вказівку в оголошеннях про працевлаштування бажаної статі, віку, раси та кольору шкіри кандидатів роботодавців штрафуватимуть у 10-кратному розмірі мінімальної зарплати. Зараз це $65 000. Нагадаємо, що заборона на вказівку віку кандидатів, пропозиція роботи лише для певної статі – крім специфічної праці, діє ще з 1996 року. Проте відтепер за це працедавці відповідатимуть. Меморіальний вечір присвячений 100-річчю від дня народження Аркадія Жуковського. Він написав відому книгу «Історія Буковини», де вперше згадано всі значні події нашого краю із офіційних та навіть заборонених у той час джерел. Тож, де це видання знаходиться зараз та як після його публікації у 90-х роках сприйняли автора буковинці? Розповідаємо далі. Український історик, громадський та політичний діяч і просто хороший друг, наставник. Саме із такими словами сьогодні вшановували пам'ять про Аркадія Жуковського. Сьогодні у нас в музеї ми проводимо меморіальний вечір, присвячений 100-річчю з дня народження Аркадія Жуковського. Я думаю, що вся Буковина знає, що Аркадій Жуковський – це той талановитий історик, який написав історію Буковини, її минуле і сучасне, і написав він її в еміграції. І в 1956 році вийшла ця книга, фактично енциклопедичне видання, яке включало питання історії, археології, суспільно-політичного життя, розвитку партійного життя. У книзі «Історія Буковини» Аркадієм Жуковським зібрано вичерпні наукові свідчення автохтонності українців на Буковині. Він показав, що українці, або ті, які передували назві українці – русини, вони є корінний народ на цій землі. Про те, що вони мають, їхня історія така ж тягла, як і всіх, хто з'явився на цій землі. Тому він нам цікавий в першу чергу як той історик, який показав історію українського народу, українців, цього етносу на цій землі. Свою багатогранну працю автор писав, перебуваючи на території іншої держави та незважаючи на заборону висвітлювати будь-які офіційні документи або ж писати те, що дозволено компартійцями, автор зробив практично неможливе. Ця людина крок за кроком. І найголовніше, документ за документом, збирала все, що стосувалося історії Буковини. І в той час, коли справді ми були найбільше спраглі таких серйозних наукових праць, у 90-му році було видано першу частину його історії Буковини. І я хочу вам сказати, що сьогодні це може навіть виглядати як диво, але тоді ми буквально хапали ці книги з рук, як гарячі пиріжки в голодні часи. Попри свою наукову діяльність, Аркадій Жуковський був просто хорошою людиною та чудовим наставником. Як розповідає Володимир Старик, який особисто був знайомий з ним, після виходу у світ у 1990-х роках книги «Історія Буковини» автора «Наші краї» не зустріли з кількома десятками літрів бензину. Небагато часу минуло, як Аркадій Жуковський, будучи на якійсь конференції у Львові, тоді в 91-му році вже восени прийшов і в Чернівці приїхав. Ну і була така цікава ситуація, що незважаючи на те, що його віз туди і назад, працівник КГБ, такий штатний, але сюди вони ще доїхали, а назад немає бензини. От хто жив в 91-му році, той знає, що бензини не було ні за які гроші де купити. Додає, що проблему вирішили тим, що у місцевого депутата попросили декілька літрів бензину. І це було 9 години вечора, каже, пішли до нього попросимо. Ми піднялися. Він, очевидно, сном духом не знав, хто такий Аркадій Жуковський, але так війшов в положення і 90 літрів нам подарував свого власного бензину, не міського ради, не хотів гроші взяти за те. І таким способом Буковина його привітала 90 літрами бензину. Це була неймовірна ця історія.
історії. Да. До слова, під час меморіального вечора представили колекцію особистих речей Аркадія Жуковського. Виставка триватиме 2 місяці. Даяна Грубер, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА. Не забуваємо також, що 12 січня – 50-ті роковини від початку Великого погрому операції КДБ «Блок» проти українських дисидентів. Це все, про що встигаємо розповісти на цю мить. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Я бажаю вам вдалого завершення дня. Побачимось на ТВА.